Мусі, бюджетники, люди з особливими потребами. І тому треба відновити це державне регулювання цін. І крім того, оскільки зростання цін, інфляція, зростання тарифів – величезна проблема для всіх українців, для мільйонів українців, ми вимагаємо звіту уряду в парламенті з цього питання. І не в п'ятницю під час години запитань до уряду, а в середу, щоб представники фінансово-економічного блоку уряду, а можливо й прем'єр-міністр, оскільки це надзвичайно важливе питання, прийшли і прозвітували в парламенті. Що уряд робить для того, щоб зупинити інфляцію? Внаслідок зростання інфляції йде знецінення заощаджень, знецінення зарплат і пенсій. Фактично інфляція з'їдає і ті мізерні підвищення зарплат і пенсій, які відбулися минулого року і цього року. Прем'єр-міністр, фінансово-економічний блок уряду повинні прозвітувати, що уряд робить, щоб зупинити зростання цін, інфляції, як уряд збирається міняти економічну політику для того, щоб ми більше заробляли, менше купували імпорту, тому що дисбаланс у зовнішній торгівлі – один із чинників зростання інфляції, зростання цін, тому що 80% ліків в аптеках – імпорт прив'язані до курсу гривні до долара. Переважна більшість товарів в магазинах – імпортні, і вони так само залежать від курсу гривні до долара. Вимагаємо звіту уряду в парламенті щодо кроків, які вони вживають для обуздання інфляції, для зупинення зростання цін.